Це точно, на превеликий жаль, Рамштайн на рівні лідерів не збереться під час найближчого візиту Байдена до Німеччини. Про таке нам повідомляє швейцарське медіа ZDF. Йдеться про те, що американський лідер планує в четвер прибути до Німеччини з візитом, який раніше був відкладений через ураган Мілтон. При цьому програма візиту Джо Байдена буде значно скорочена і обмежена лише одним днем – п'ятницею 18 жовтня. Як зазначає медіа, це означає, що зустрічі у форматі «Рамштайн» найближчим часом не буде. Водночас підтвердження цієї інформації з інших джерел наразі немає, це також треба враховувати. Але разом з тим видання повідомляє, що пакет допомоги від Німеччини, який мав бути оголошений на засіданні «Рамштайну» 12 жовтня, оголосив раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, коли той був у Берліні в п'ятницю. Як зазначив в той же час журналіст ZDF Ельмер Тевессен, подальші рішення у форматі «Рамштайн» найімовірніше будуть ухвалювати лише після результатів президентських виборів у Сполучених Штатах. Як ми пам'ятаємо, 12 жовтня Байден мав головувати на засіданні на рівні лідерів країн та урядів контактної групи з питань допомоги Україні формату «Рамштайн». Більше того, навіть Джо Байден особисто ініціював таку зустріч на рівні лідерів. Але, однак, через наближення урагану Мілтон до узбережжя Флориди, він скасував свою поїздку до Європи. Трохи пізніше стало відомо, що і засідання «Рамштайну» відкладають на поки невизначену дату. Ну і зараз, як ми вже можемо припускати сміливо, що наступне засідання, коли б воно не відбулося, то, скоріш за все, відбудеться уже на рівні міністрів оборони країн, членів контактної групи, як це відбувалося раніше, ну, в такому традиційному форматі. Так, я думаю, що ми можемо заспокоїти наших глядачів. Зрада, насправді, не відбулося. Попри те, що звучить воно доволі якось неоптимістично, це питання виключно переоцінки наших очікувань. Тому що, зазвичай, зустрічі в форматі «Рамштайн» так відбуваються на рівні міністрів оборони. Раз. Це засідання мало бути виключенням в силу того, що будуть присутні лідери, ну а лідери будуть присутні в силу того, що, вірогідніше за все, в умовах дійсності жовтневе засідання мало бути останнім, при якому фактично президентом Сполучених Штатів, ще, скажімо, до президентських виборів залишався пан Джозеф Байден, плюс він здійснював і планував здійснити візит до Анголи. Наголи в Африці, і, відповідно, це така от ритуальна, символічна річ, той формат, який він заснував для того, щоб все-таки мати можливість консолідовувати зусилля країн, які підтримують Україну в частині постачання озброєнь на іншому альтернативному майданчику, відмінному від Північно-Атлантичного альянсу. Бо Північно-Атлантичний альянс концентрує і акцентує увагу всіх про те, що його зусилля по допомозі України не є формою участі, а відповідно узгодження постачання озброєнь на рівні Північно-Атлантичного альянсу. Вони б теж не хотіли, щоб відбувалося. І в даному випадку з важливої інформації, крім того, що цей символізм не буде дотриманий, це те, що фактично готувалося рішення на Рамштайні презентувати пакет допомоги, який і так був озвучений паном Олафом Шольцем. Тому, вірогідніше за все, в листопаді місяці саме з огляду на графік засідань, «Рамштайн» повинен відбутися вже не в очному, а в заочному форматі, тобто з використанням електронно-телекомунікаційних засобів, будуть присутні традиційно міністри оборони країн та і, відповідно, рішення, те, яке було важливим для України, пов'язане там з далекобійними ураженнями території, ну, верніше, засобами ураження території Російської Федерації, як таке, яке ми очікували, чи, допустимо, питання про надання нових типів озброєнь з боку Німеччини, воно й не планувалось до розгляду в форматі «Рамштайн» навіть за участі пана Джозефа Байдена. Звісно, якщо видання швейцарське володіє достовірною інформацією. Але за відсутністю іншої інформації сприймаємо цю як таку, що заслуговує на увагу, як мінімум. Нами вам повідомлено. Так, але все одно я би тут хотіла ще звернути увагу на той аспект, про який писало багато медіа західних перед, власне, візитом, який ще планувався Джо Байдена на зустріч у форматі «Рамштайн». І тоді йшла мова про те, що, ну, принаймні, від Сполучених Штатів Україна може отримати якийсь сигнал або навіть може бути, ну, презентовано якесь рішення щодо там підвищення статусу української заявки на вступ в НАТО. Так, про це багато писали і говорили. І, очевидно, якщо Джо Байден ініціював, власне, цю зустріч на рівні лідерів, то якесь рішення, можливо, більш там в символічній площині або в практичній, в будь-якому випадку воно мало бути озвучене. І станом на зараз, коли «Рамштайн» уже на рівні лідерів не відбувається, то ми все одно мусимо констатувати, що це, ну, не грає нам в плюс.
Або ми хотіли так тлумачити зустріч на рівні лідерів, як така, що не може відбуватися просто так. Ну, як варіант. Ну, до речі, і це пояснення, воно є найбільш очевидним в силу того, що все-таки ми є заручниками і споживачами нашого інформаційного контенту і обіцянок і заяв, які озвучить наше військово-політичне керівництво, а воно покладало великі надії на зустріч лідерів саме в цьому форматі. І... Ну, давай так. Зрештою, мав бути і презентований план перемоги Володимира Зеленського більш широкому колу там союзників чи партнерів. І все одно, ну, тобто, ці очікування, як ти кажеш, вони були підігріті не тільки українською стороною, а й так само там деякими західними столицями, коли мова йшла про дійсно ось таку зустріч. Ну, і тим паче, знову повторюсь, що ініціювала її якраз американська Андрія, сторона. Андрія, я ж не бачу українську сторону. Я кажу про те, що все те, що стосується очікувань, в тому числі і питань гарантій безпеки через пункт перший плану перемоги, який стосується членства в НАТО, ми очікували почути як схвалення, в тому числі на рівні консолідованої зустрічі лідерів. А ця консолідована зустріч була одна в Нью-Йорку, там цього не відбулось, ну і ми начебто з тобою це не пропускали, а друга до виборів Сполучених Штатів вона мала відбутися в форматі Рамштайн. Ну і тому цілком очевидно, що іншого місця, де б це могло бути озвучено, як саме відображення позиції країн, які входять до складу Північно-Атлантичного альянсу і підтримують Україну, просто його немає в часовому проміжку, про який ми просили. Ну, це не настільки важливо. Важливо, мабуть, щось інше. Важливо те, що Володимир Зеленський вже в середу виступить у Верховній Раді, де публічно і буде презентований план перемоги уже широкому загалу. Повідомляють зараз про таке там окремі представники Офісу Президента, зокрема Сергій Лещенко про це пише. Ну і фактично, так само ми пам'ятаємо висловлювання напередодні іншого представника Офісу Президента Михайла Подоляка, який і анонсував, що найближчими днями, найближчим часом план перемоги буде презентований широкому загалу. Тому вже в середу, всього через два дні, можливо, ми будемо мати більше деталей і розуміння того, як все ж таки змусити, примусити Росію до миру, знову ж таки, що і було проговорено і на чому була акцентована увага тим же Подоляком. Я навіть знаю, де ми з Андріаною в середу зможемо це обговорити. Да, Андріана? Безперечно. Слідкуйте за оновленнями на ютуб-каналах, в тому числі Андріани Кучер. Цілком вірогідно, що в середу у вас ввечері очікує саме аналіз виступу президента. І, можливо, Володимир Олександрович подарує нам певні сюрпризи. А головне, він продемонструє, яким чином зможе, скажімо, ситуація з озвучуванням цього плану Верховній Раді і народу України бути екстрапольована, втілення цього плану за кордоном шляхом надання чи озброєнь, чи фінансів, чи відповідного статусу з точки зору гарантій безпеки нашими країнами-партнерами. Тому ми очікуємо не лише тез, але й механізмів. Бо без механізмів чи процедур будь-які тези залишаються невтіленими в життя. До речі, коли ми говоримо про план перемоги, який був презентований вже там окремим західним лідерам, тут фактично теж небагато приводів для оптимізму, скажімо так. Принаймні, ми не бачимо в публічній площині заяв, які би свідчили про активну підтримку цього плану, на превеликий жаль. Тим не менш, от інформаційно, скажімо так, візити Зеленського і всі ці зустрічі, які відбуваються чи натомість Рамштайну, чи просто паралельним треком, але, от, на жаль, не супроводжуються вони рішеннями, на які ми так давно очікуємо, зокрема, коли ми кажемо про далекобійність, там, не знаю, питання постачання озброєння і інші. І так само скепсису фактично додає нам і давай німецький журналіст. Давай я розділю з тобою цей скепсис. Ну, так, ну, треба ж якось солідарну відповідальність за негативні новини в цьому ефірі брати. Отже, у нас Міністерство оборони Німеччини і безпосередньо його міністр, як свідчать окремі видання, тут треба зазначити, що це не наші з Андріаною припущення, втратили віру в перемогу України на полі бою, але очільник відомства Борис Пісторіус ще має надію. І про це зазначає відомий в вузьких колах оглядач Юліан Рьопке у своїй колонці для видання «Більд». Цитую. Україна повинна виграти цю війну. З цієї тези міністр оборони Німеччини починає свою урядову кар'єру. Пісторіус досі повторює її на багатьох офіційних зустрічах і заходах, однак у його відомстві віра в перемогу України над російською окупаційною армією очевидно втрачена, зауважує чи припускає в своїй колонці авторський журналіст Рьопке. У нещодавній оцінці ситуації на полі бою, підготовленій міністром оборони чи Міністерством оборони Німеччини, йдеться, що наступ з метою звільнення власної території
є неможливим для України зараз. Натомість німецькі військові бачать велике виснаження в українській армії і буквально чекають на погіршення погоди, яке має сповільнити російське просування. У Міністерстві оборони зауважують, що Росія постійно просувається вперед, і у відомстві Пісторіуса не знають, як зупинити це просування. А орієнтація Росії на продовження бойових дій викликає у військових надзвичайне занепокоєння. На цьому тлі, зауважує Рьопки, Бундесвер більше не передаватиме Україні великі обсяги військової допомоги, хоча поставки триватимуть. У 2025 році поставки артилерійських боєприпасів німецького виробництва до України будуть приблизно такими ж, як і у 2024 році, тобто близько 100 тисяч снарядів на рік. Ну, на запитання журналістів про те, чи ще вірить міністр оборони Пісторіус у те, що Україна повинна перемогти у цій війні, речник міністерства відповів так. І ось тут ми бачимо якусь певну розбіжність. З однієї сторони віра є, але з іншої сторони засобів для досягнення чи втілення цієї віри, начебто, за даними пана Рьопки, німецьке відомство не планує до надання. Ну, власне кажучи, це... І разом з тим, тут так само можна говорити про певний скепсис, скоріше, який може наростати безпосередньо в уряді Німеччини і в відомстві, так, Міністерства оборони, апараті, але, як зазначається журналіст, що така особиста, можливо, там позиція міністра оборони Пісторіуса, вона все ж таки більш категорична щодо України і щодо того, що Україна має перемогти, але, знову ж, тут питання, скажімо так, там, світоглядних позицій, так, і чи риторики, а воно розбігається із практичними рішеннями, які, зокрема, і засвідчують недостатність тої кількості озброєння і тих же снарядів, які отримує Україна. Да, мені здається, що нам в тому числі треба бути чесними з глядачами і визнавати те, що схожого характеру тези, вони не є вже шокуючими чи такими, які ми не чули раніше. Да? Для тих, хто більш послідовно відслідковує, допустимо, більш аналітичні матеріали, чи, допустимо, не зовсім популярні матеріали, які поширюються в засобах масової інформації, ці тези звучать ще плюс-мінус там, з 23-го року. І от, зокрема, там, перед нашим ефіром я переглядав дискусійну панель, яку організовувала Wall Street Journal в грудні 2023 року. На ній виступав пан Хас, це відомий і доктор філософії, доктор політології, міжнародних відносин, колись радник адміністрації пана Буша, молодшого, де він висловлював про те, що фактично він не вбачає за можливу військову спроможність України, пов'язану із деокупацією території в цій військовій кампанії. Більше того, він пояснював це в тому числі складнощами, пов'язаними з військово-промисловою спроможністю країн-партнерів налагодити виробництво тих достатніх засобів для України, які б могли сприяти досягненню цієї мети. Характер статей, які виходять протягом оглядних декількох тижнів, там Financial Times, The Economist, Forbes, можна перерахувати, в принципі, всі топові видання, вони плюс-мінус зводяться до одного і того ж самого, не, що військове, чи досягнення військової перемоги, воно в цій військовій кампанії не вбачається за можливе. При цьому вони ж не зазначають, що військова підтримка припиняється. Просто ми, напевно, в силу цього інформаційного шквалу поступово отримуємо можливість не те, щоб змиритися з думкою, але усвідомити ту думку, що ключове завдання, яке стоїть на сьогодні перед Збройними силами, це сповільнити степінь просування російських військ, виснажувати їх і, скажімо, в подальшому, можливо, за наявності інших інструментів, виходячи там на переговорну позицію, виходити з позиції більш сильної, маючи якісь важелі противаги. Тому Рьопки не оригінальний, Рьопки просто максимально умовно розкручений там в українському інформаційному середовищі, бо він так само дає оглядні матеріали і по полю бою, і доволі критичні висновки щодо перспектив. І він просто є черговим штрихом в цій загальній картині, яку можна окреслити там різними тезами. Одна теза – це, допустимо, питання переговорів щодо можливого отримання там статусу України як кандидата чи члена Північно-Атлантичного альянсу не щодо всієї території відразу, да, а лише щодо тієї, щодо якої здійснюється суверенний контроль. Ці заяви, ми підкреслюємо, українська сторона спростовує, відповідні переговори не ведуться. Але тим не менше, ці сценарії, які відмінні від нашого бачення правильного і справедливого завершення війни, вони звучать. Просто грають різними гранями. Ну і так само історія, яка стосується заяв Шольца, не, і того, що, допустимо, Німеччина в оглядний період планує сконцентрувати свої зусилля на посиленні протиповітряної оборони України.
При тому, що, допустимо, наступальне озброєння чи бронетехніка у них знаходиться в обмеженій кількості, і можливості її посилити на Україну у них немає. Це теж тези, які лунали на вихідних з німецької сторони. А німецька сторона, на секундочку, це другий постачальник озброєнь для потреб України. Тому якщо треба вони розуміти, що якраз в оголошеному пакеті Шольцем мова йде про системи протиракетної оборони, зокрема Айрісті. А крім того, Німеччина там в оглядній перспективі разом ще з двома іншими європейськими країнами також планує надати Україні військової допомоги на 1 мільярд 400 мільйонів євро, і там так само основна увага буде приділена саме підсиленню української протиповітряної оборони. Ну і зрештою можна тут ще пригадати останнє засідання і зустріч, взагалі останній саміт НАТО, де наші союзники взяли на себе зобов'язання, і фактично було анонсовано, скажімо так, обіцяно, як мінімум, дійсно передати Україні щонайменше 5 систем, стратегічних систем протиповітряної оборони, коли ми говоримо про, зокрема, Петріот або Семпті. Ну, а крім того, тоді от заявлялося, і Джо Байден про це говорив дуже урочисто, з, власне, виступаючи на одному із заходів на полях саміту НАТО, де він говорив про те, що от десятки систем, тактичних систем протиповітряної оборони, таких як Айрісті та інші, дійсно, там, має отримати Україну найближчим часом. Ну, саміту НАТО у нас пройшло вже небагато, немало 3 місяці, тому чи трошки більше. Можливо, час прийшов. Вони поступово насичують. Ні, ну, загальна тенденція, вона зрозуміла, насичується українська територія з засобами протиракетної, протиповітряної оборони, насичується як системами Айрісті чи Петріот, так і, власне кажучи, F-16 чи, допустимо, міражами, да, які так само прибудуть в Україну, вони також використовуються як засоби протидії ракетним загрозам, ну, в українському повітряному просторі. Просто ми констатуємо той факт, що, ну, не виглядає, що наші партнери готуються, сприймають чи готують Україну до певної наступальної операції на полі бою. І, ну, можна, скажімо, це все ігнорувати і казати «ні». Цього немає, ну, але висновок напрошується сам собою, і, на жаль, ми робимо його з західних джерел. Можливо, ця ситуація зміниться, і це буде, насправді, чудовим, приємним сюрпризом, який ми обов'язково з Андріаною вам підсвітимо, розкажемо і продемонструємо. Просто на сьогодні бюджетні, скажімо, видатки, які планують країни-партнери на 2025 рік, про це не свідчить. І це факт. Тому ми відштовхуємося від якихось інформаційних фактів, а бажане завжди залишається біля нас, як склянка з водою, яка наполовину повна. До речі, давай я плюсом додам з Німеччини, щоб люди не думали, що є якісь негативи тільки з Німеччини. Ну, давай. Є певна інформація чи бачення Фрідріха Мерца, лідера ХДС. Це потенційно політична сила, яка за підсумками виборів у 25-му році має, вірогідно, довкола себе можливість сформувати коаліцію. Про те, як він бачить фактичну систему стратегічного стримування в питаннях, чи, можливо, досягнення компромісу з Російською Федерацією, в питаннях, які стосуються використання певних засобів ураження. І от він зазначає, що в його розумінні, допустимо, надання крилатих ракет німецького виробництва Тауріса, да? Таурус, він би бачив наступним чином, що якщо досягається певна домовленість про те, що от обстріл критичних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури Росії не здійснюється, то і Тауруси до України просто не надходять. Продовжується, Тауруси надходять. Якщо при надходженні Таурусів обстріли теж продовжуються, то, відповідно, надається дозвіл на ураження Таурусами території Російської Федерації. Але якщо ураження не здійснюється, то тоді Тауруси лежать, якщо, як елемент стримування. Тому бачимо, що є різні підходи до того, яким чином все-таки обмежити певні елементи, які використовуються проти території України і об'єктів критичної інфраструктури. Ну, дійсно, вони не є конфронтаційними, вони вписуються в концепцію фактично ескалаційної спіралі, чи певної ескалації з однієї сторони, про яку вона повідомлена, і яка вже має сценарій розвитку подій, як вона буде відображатися у випадку, якщо, ну, цей бар'єр чи цю червону лінію сторона перейде. Побачимо, чи залишиться пан Мерц послідовним своїм заявам в наступному році. Ну, власне кажучи, це для нас питання відкрите. Ми не вболіваємо ні за кого на іноземних виборах і ні за кого не агітуємо, щоб, не доведи Господи, ніхто не вважав, що канал 24 чи 24 канал, і ми безпосередньо з Андріаною вболіваємо за якісь політичні сили чи на американських, чи на німецьких виборах. Але в Ватикані, де вибори не відбуваються. Так, маємо ще одну важливу інформацію. Посланник Ватикану щодо врегулювання конфлікту, ну, а по факту війни Росії проти України, кардинал Матео Дзуппі прибув до Москви. Про таке
поспішили повідомити в російському МЗС. Він зустрівся із Сергієм Лавровим. Незадовго до цього італійське агентство ANSA з посиланням на джерела повідомляло, що Дзупі приїде до російської столиці найближчим часом. Треба пригадати, що раніше Дзупі був в Москві минулого літа, і також він відвідував Київ. Ну і так само ця інформація важлива в світлі візитів, які напередодні здійснив Володимир Зеленський, і одним із таких був, зокрема, візит до Ватикану і зустріч із Папою Римським, і це дає нам поле для певних припущень стосовно... Дуже широких, я би сказав. Дуже широких припущень стосовно того, що якась та інформація може передаватися в російську столицю. До речі, так само припущення, але тим не менш були, що, зокрема, Ватикан міг би опікуватися питання обміну полонених, звільнення заручників, які перебувають на території Росії, коли мова йде не тільки про військових, а й про цивільних.